Віра може творити дива, з цим ніхто не сперечається. Але от у питанні боротьби з вірусом ефективність святої води викликає питання. Проте можна сказати достовірно, що скупчення людей у церквах лише сприяє поширенню коронавірусу. Як церква реагує на епідемію та як пропонує долати вірус – наш наступний сюжет. Бажаю здоров'я, дорогі українці! У зв'язку з провадженням карантину МОЗ рекомендувала церкві максимально обмежити проведення служінь, які передбачають присутність людей та, за можливості, проводити їх в онлайн-режимі. Вкотре закликаю інших глав церков перейти на таку практику, усвідомивши небезпеку великого скупчення та відповідальність за життя своїх прихожан. Проте для деяких церковників це стало справжнім викликом. Видавая укази. Видають укази божевільних наказів, щоб сьогодні не приходити до храмів. Сьогодні всі бояться коронавірусу, але вмирає якийсь маленький відсоток. Сумнозвісний Паша Мерседес, той, що настоятель Павло в Києво-Печерській лаврі, розкритикував українську владу за заклики обмежити релігійні обряди і закликав прихожан частіше відвідувати церкву. Ходіть в храм, причащайтеся і причащайте дітей маленьких. Всі поспішайте в храм. Священики Української православної церкви та Православної церкви Московського патріархату навіть влаштували своєрідний флешмоб по всій Україні, суть якого – їздити по місту в кузові машини та поливати святою водою тротуари. Бердянськ, Кропивницький, Черкаси. Правил дорожнього руху, як і карантину, для них не існує. В нашому розпорядженні є відео, де від вашого собору від'їжджає пікап жовтий. Ви ж знаєте, що це порушення правил дорожнього руху? А чого порушення правил? Ви ж мені призивляєте, то я з вами розберуся. Журналіст Валентин Чернявський подзвонив від імені патрульної поліції митрополиту Черкаському і Канівському Софронію, аби запитати, чому ті так безбожно порушують правила дорожнього руху. 6 людей в багажнику було, дитина. Чим ви займаєтесь? Я сьогодні позвоню до начальника. Заткнись, не говори того, що треба. Тобто там не було дитини? Не було дитини. Якби в них хтось врізався, Що ви до цих пір ще атеїсти? Тепер... Бандисти, бомбарники! Я прокляну, якщо будете не тим, що треба. Тепер, слава Богу, я маю право. Після виходу сюжету, за словами журналіста, йому вже дзвонили з прес-служби Софронії і погрожували правоохоронними органами. Тепер зарази не буде? Поклину всіх, якщо ви хочете. Тепер зарази не буде після цього порушення правил? Я вас відставлю і до дьявола пошлю. Противагу закидам ходити в храм та освячувальним машинам в Українській греко-католицькій церкві одразу почали проводити служби онлайн і закликати вірян стежити за трансляціями богослужінь вдома. Лишитися вдома тоді, коли вона є в потребі. На заклик Папи Франциска 25 березня весь християнський світ молився за припинення пандемії коронавірусу в режимі онлайн. Per le autorità, le forze dell'ordine e i volontari. Навіть з'явилися цілі статті з підборками трансляцій з храмів на будь-який смак. Голова Української греко-католицької церкви Святослав заявив, в разі потреби УГКЦ навіть готова передати монастирі на потреби медиків. Як буде потрібно, весь церковний, духовний простір стане такими шпиталями, де ми будемо разом з вами рятувати людське життя. Найскладнішим питанням залишається організація Великодня, який цього року святкуватимуть 19 квітня. Президент України вже анонсував проект «Великдень вдома», який дасть можливість відсвяткувати Пасху, уникнувши натовпу людей. Окремо я хочу подякувати главам церков, які проводять богослужіння зараз онлайн. У деяких храмах запровадять онлайн-реєстрацію. Час на великодню сповідь можна буде забронювати через електронну чергу, а в храмі зможуть перебувати лише ті, хто зареєструвався. Трансляція є богослужень в онлайні із собору. Решта мають стояти на подвір'ї на безпечній відстані один від одного або слухати служіння онлайн вдома. Ти прослав божественною силою твоєю не залиши нас.